Вітрисько. Тамара Коломієць. Чом вітрисько розходився, хазяйнуєш у саду? Це я в листі заблудився і дороги не знайду. А навіщо трусиш сливи у некошену траву? Бо удався нелінивим, без роботи не живу. Ой, вітриську, робиш шкоду, угамуйся хоч на мить. Краще геть піду з городу, в чистім полі буду жить. Звісив стину босі ноги, свисну, листя полягло. І за мить вподовж дороги покорівся за село.